Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. У Миколаєві зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. У муніципальній виставковій залі відкрилась фотовиставка «Миколаївщина багатонаціональна». З 1 жовтня у Миколаєві зростуть тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Ціна за 1 кубічний метр води здорожчає на 1 гривню 76 копійок. Анна Мовчан живе в багатоповерхівці на вулиці Бузника в Заводському районі міста. Каже, про здороження цін на воду дізналась від знайомих. Куди ще, я не можу зрозуміти, тому що і так вже достатньо. У мене двоє маленьких дітей. Вода потрібна завжди, тому що маленькому 4 місяці, тобто постійно ми його купаємо, миємо, кашу ми даємо, підмиваємо, тобто вода потрібна. І так, слава Богу, виходить, ну, кубов до 20 виходить, тому що сім'я невелика, але все одно. А зараз буде ще більше, я не знаю, що робити. У мене муж і так на заробітках. Дівчина говорить, вже зараз намагається заощаджувати та використовувати менше води. Стараємося не так часто купатися, малюка з ним, підмити його там хоча б 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень набрати йому ванну, щоб він поплавав, покупався. Старша донька теж раз на тиждень набираємо ванну, тому що школа десь повинна. А так швидко, душик, економно. Зараз сім'я Анни в місяць за воду сплачує 200-250 гривень. Це і так тяжко. Крім води є ще інші, і світло, і газ, і от зараз опалення піде, опалення у нас теж дороге. І в тому році у нас виходило до 2000, а в цьому році я взагалі не зрозумію, якщо ще воду підіймуть. Директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, тариф на централізоване водопостачання та водовідведення зросте на 1 гривню 76 копійок. З підвищення пов'язано основні фактори – це підняття вартості електроенергії, а також підняття заробітної плати згідно галузевих умов, за галузевої угоди, яка була укладена між профспілками та Міністерством регіонального розвитку. Тариф зростає для багатоквартирних будинків на 53 копійки, для приватного сектору на 1 гривню 76 копійок. Тариф на водопостачання та на водовідведення зростає відповідно на 1 гривню 3 копійки, на водовідведення на 1 гривню на 73 копійки. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 17 вересня Національна комісія, що здійснює державне регулювання в енергетиці і комунальних послугах, прийняла постанову, згідно якої тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення у місті Миколаєві зміняться. Сьогодні під час засідання міськвиконкому начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасіменя розповів, що з 27 травня по 27 червня було заміновано 505 об'єктів, установ і організацій. Задіяно 545 об'єктів, які підвергалися вибухівному мінуванню. Евакуація проведена біля 31 тисячі чоловік. Залучались підрозділи головного управління Національної поліції та СНС. Витрачено паливо, ми для своєї служби виносимо на розгляд виконкому питання щодо повернення 685 літрів бензина 92 тим підрозділам, які участвували в заходах з евакуації. Прошу підтримати. Нагадаємо, для відпрацювання повідомлень про мінування залучалися спеціальні служби міста. Підрозділи Національної поліції витратили 685 літрів бензину, тому було запропоновано відшкодувати поліції паливо. Члени виконкому міськради підтримали пропозицію. Відповідно до прийнятого рішення, бензин поліцейським виділять з матеріального резерву Миколаєва. У Миколаєві на території скверу подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції можуть побудувати дитячий розважальний комплекс. Представники обласної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» проти. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Рубік Сімонян – голова Миколаївської обласної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Очолює організацію 15 років. Говорить, про можливу забудову дізнався з преси. І ця інформація його схвилювала. Чоловік вважає, що сквер – не місце для веселощів.
Так у нас розвлекательний центр в місті, по-моєму, вистачає. Так у нас розважальних центрів у місті, як на мене, вистачає. І тут, у сквері, навкруги вистачає. І зачіпає те, що тут стоїть пам'ятник скорботи, а у 50 метрах розважатимуться. Якось не клеїться. А замість того думали, щоб поставити там якусь капличку, щоб люди прийшли, молилися там. Тут люди віддавали своє здоров'я і найцінніше – життя. Рятували не тільки Україну, свою батьківщину, а рятували всю Європу. Володимир Євтушенко – засновник і власник фірми «Глобус Плюс», яка має займатися будівництвом розважального комплексу. Розповідає, ідея створення об'єкту виникла давно. Це сталося у 2008 році. Я звернувся тоді до мера міста Чайки для того, щоб розмістити в одному зі скверів нашого міста дитяче кафе. Для того, щоб діти наші могли не тільки влітку, у літню пору радіти і розвиватися, а й взимку, у холодну пору також. Отримали дозвіл у 2016 році, і дві сесії міської ради визначили право на початок, на розробку проєкту і початок будівництва. Я вважаю, що у цьому немає нічого поганого, якщо наші діти знаходитимуться біля пам'ятника, символу героїв-чорнобильців, і, так би мовити, рости при цьому і бути поряд з героями. Площа ділянки, яку орендує фірма, 1500 квадратних метрів. Будівля займатиме близько 450 квадратних метрів. Офіційно ця територія не є частиною скверу, але розпочати роботи фірма поки не може. Зараз триває процедура, так як ця зона виключена з зонінгу за рішенням суду, тобто відсутній для цієї території зонінг. І тому є вимушена невідповідність містобудівній документації, і замовник отримує спеціальне зональне погодження для містобудівних умов. Це передбачає винесення цих містобудівних умов на затвердження виконкому Миколаївської міської ради. За словами Андрія Цимбала, рішення про затвердження цього об'єкту мають розглянути на виконкомі наприкінці жовтня. Національних меншин на художніх світлинах. У муніципальній виставковій залі відкрилася фотовиставка «Миколаївщина багатонаціональна». На виставку прийшла 11-річна Любов Смирнова. Каже, про фотопроєкт дізналася випадково. Мені виставка дуже подобається, я тут вперше, але буду приходити ще, тому що дуже різноманітні фотографії різних народів. І тут я навіть побачила мого однокласника, який приїхав в Україну із Грузії. Експозиція складається з 60 світлин. На них зображені представники національних меншин Миколаєва. За словами організаторки заходу Лоліти Каймаразової, наступного року планують розширити географію та побувати у селах області. Це була ініціатива фотохудожника Миколаївського Ольги Волкової зробити таку серію фотокарток про життя, про історію, культуру і традиції етнічних громад, етнічних діаспор краю. Обов'язковою мовою було фотографування в національному костюмі, і таким чином ми хотіли показати через фотокартку певні традиції, певні історії, якісь певні моменти життя національних громад. Виставка триватиме до 4 жовтня. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві триває 20-та спартакіада журналістів. Сьогодні на полі спортивного комплексу «Динамо» грали у міні-футбол. Подробиці далі у сюжеті. Це вже четвертий етап змагань серед представників миколаївських ЗМІ після пляжного волейболу, бадмінтону та настільного тенісу. Голова Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів Анатолій Біоношко каже, що ювілейна спартакіада присвячена передолімпійському сезону Олімпіаді 2020, яка має відбутись у Токіо. Зараз ситуація така, що все менше і менше засобів масової інформації залишається, але з десяток ЗМІ миколаївських беруть участь, залюбки в цій спартакіаді, в тому числі і газети, і телекомпанії. Приємно, що і телеканал «Миколаїв» бере участь, НКТВ. От зараз дебютує телекомпанія «Март». За підсумками змагань з міні-футболу, перше місце посіла телекомпанія «Март», здобувши перемогу в усіх зіграних матчах. Друге місце посів НКТВ, які на своєму рахунку мають одну поразку. Третє місце здобув телеканал UA «Миколаїв», оператор якого Василь Філімон був визнаний кращим гравцем цього турніру. Я дуже здивувався, тому що насправді були дуже
в минулі роки дуже було тяжко там змагатись, бо команд було більше 10. Конкуренція була такому рівні, що це просто враження, самі барвисті, самі яскраві, самі дуже контрастні. Тому що я завжди приймаю, вже багато років приймаю участь у спартакіаді, беру участь у спартакіаді. І для мене це дуже важливо, тому що, по-перше, спартакіади – це не просто змагання між людьми, там, якому є переможець і якби, той, хто програв. Загалом ми проводимо змагання з 14 видів спартакіади. Переважно це як це олімпійські дисципліни. Пріоритет в цьому напрямку належить саме олімпіаді, тому що ми ці змагання проводимо спільно із регіональним відділенням Миколаївського олімпійського комітету України. Ми плануємо ще на літніх майданчиках провести змагання і з тенісу, і з волейболу, а потім ми переходимо в зал, де будуть дуже не менш цікаві змагання і з плавання, і з кульової стрільби, і з баскетболу. Тобто такий у нас буде насичений кінець року. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. На все добре.